Сімейний лікар з Бердянської районної поліклініки нині рятує життя військових у гарячих точках. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, довго не думав і одразу почав шукати шляхи потрапити до сил оборони країни. Розповів кореспондентам Суспільного медик на позивний «терапевт». Дзвонив за номером ТРО, а там сказали «місць немає». Втім, надії не втрачав і шукав інші способи потрапити до сил оборони України, розповідає військовий лікар та фельдшер на позивний «терапевт». Потрапив я до одного з об'єктів ТРО, і, власне, там була якась робота, там була купа медикаментів, їх треба було просортувати. Ок, там я познайомився з військовим медиком, Серго, дай Бог здоровечка тобі, Сережа. І він, типа, забрав мене з собою познайомити мене з начмедом, бо тоді, ну, досить сильно була нехватка по, в тому числі, медичному складу. Познайомився з начмедом, він сказав, ну все, завтра приходь на 8 годину, бери з собою речі і будеш воякою. Основна задача терапевта та його команди – вивезти пораненого в безпечне місце, надати першу допомогу та доправити до найближчого шпиталю. Іноді доводиться працювати під обстрілами, розповідає терапевт. І коли ми його виносили, да, оце я накинув турнікет, все, ми там йдемо до машини. Ну, ж треба вивезти його, очевидно. І в цей момент почали гради пролітати не так далеко від нас. Типу, ми повільно так приземлилися, відсиділи, а ми були там між дом. Встали, пішли. Далі ми ж виїхали, бо ми не можемо посеред степу умовно надавати медичну допомогу, бо це і небезпечно для нас, і для поранених. Найголовніше в роботі військового медика – бути завжди готовим до різного розвитку подій. Але до цього треба адаптуватись, каже терапевт. Ядерний вибух, ну добре. Ну, будемо готові, сподіваюся. Артобстріл вночі. Байдуже, ми, типу, ок. Спочатку це дуже сильно мене ламало, але я любив поспати. Це, типу, цих там 7-8 годин, там, з 12 до 7 ранку. Там, це було ок. Це було моє рутинне життя і ці дні стресу. Навіть місяці стресу, знаєте, як не то, щоб перекваліфіковуватись, а адаптуватись, трохи важко. Чергують лікарі на ось такому реанімобілі. Екіпаж може жити в ньому впродовж тижня на будь-якому місці чергування. А всі ліки тут посортовані та лежать в певному порядку, розповідає терапевт. Все воно там розсортовано, і на підлозі, власне, нічого не має бути зайвого, бо ти в дорозі можеш стати на щось, підслизнутися, впасти, типу, це не от. Дбаємо про своє здоров'я, бережемо і про поранених. Тут от бинти різні, бандажі. Тобто тут контроль кровотечі. Тут у нас і шини, і турнікети. Тут у нас семовський турнікет. В команді добре налагоджена комунікація. Під час роботи, як правило, слова навіть не договорюють до кінця. Втім, всі одне одного розуміють. До речі, ми задіємо водія теж. При певних обставинах, якщо ми можемо не справлятися для того, щоб скоротити час надання допомоги і вже їхати, ми теж його задіємо. Не всі водії можуть таким похвалитися, екіпажі. Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.